понеділок завершилось, так сказать, питання процедура юридичного призову громадян за мобілізацією. На сьогоднішній день наша область вийшла на трошки більше 50%, 50% і там 56, десь біля такого сотих. Тобто завдання трошки більше 50% виконано. Якщо рахувати або порівнювати з попередньою чергою мобілізації, з п'ятою чергою мобілізації, ми практично більше, ніж на 150 чоловік дали більше, там було набагато менше завдання, і в відсотковому значенні на майже на 6, трошки більше, ніж на 6% покращили результати роботи. Хочу відмітити особливо роботу в останні тижні, коли були проведені додаткова рада оборони, було визначено завдання безпосередньо персональна відповідальність і військових комісарів, і голів районних державних адміністрацій, міських голів міста Новодністровська, міста Чернівці на своїй, в своїй зоні відповідальності, в районах відповідальності, в місті, в якому вони керують. Були уточнені завдання або налагоджена більш конкретна взаємодія з силовиками, прокуратурою, Службою безпеки України, міліцією, як на обласному рівні, так і на місцях. Якщо ми подавали до, практично до середини липня, ми подавали десь по 30-40 чоловік в тиждень, то починаючи з середини липня, ми подавали більше 60 чоловік, 65, 67, 61 тиждень, а крайній тиждень з 10 по 16 по 17 серпня, трошки більше тижня, подали більше 200 чоловік виконання завдання. Получається, більше 20% ми виконали. Пам'ятаєте, що у нас було трошки більше, біля 30% виконання, ну, біля 200 чоловік ми подали практично за останній тиждень. Чому так сталося за останні тижні? Ну, ми більш конкретно вже не тільки ми, а і силові структури, прокуратура, Служба безпеки працювали більш конкретно по керівникам підприємств, які питалися саботувати, скажімо так, про заходи проведення мобілізації.